сьогоднішній день у нас не відкрито ще 4 садочки. Вони будуть, почнуть працювати з завтрашнього дня. Трохи затримка з цими 4 виключно за рахунок того, що ці садочки вже переведені на харчування підприємцями, і підприємці на сьогодні наразі якраз завозять продукти харчування, щоб було належним чином забезпечено харчування наших дітлахів в садочках. Можу поінформувати, на сьогоднішній день не відкритий це 1-й садочок, який знаходиться біля 2-ї школи. 17-й садочок в центрі міста знаходиться біля дитячої поліклініки, внутрі будинків цих, і 2 садочка на Богдана. Один, який знаходиться поруч, 27-й, поруч з 7-ї школи, і 24-й, який трохи нижче, там, де починається так зване Старе Богдана. З завтрашнього дня вони в повному обсязі зафункціонують ці садочки так само. Всі інші вже працюють у нас. А в зв'язку з яким графіком відкривалися садочки? Ну, по-перше, ми відкривали за умов все ж таки карантину, ми відкривали спочатку 4 чергових садочки. Поки ми не отримали заяви від батьків, там, де вони дуже просили, щоб були відкриті ще додаткові садочки. І по мірі надходження цих заяв відкривалися всі інші наші ДНЗ. Тобто ви вивчали наповнюваність? Звичайно, звичайно. Ну, ми всі добре розуміємо, що садочок для того, щоб він зафункціонував, він повинен функціонувати в повному обсязі. Весь персонал буде працювати, звичайно, забезпечені гарячим харчуванням діти. Ну і недоцільно, я вважаю, коли там, ну, ми рахували, наприклад, там 20 заяв від дітлахів, а садочок розрахований більш ніж на 200. Ну, звичайно, трохи почекали і відкривали вже, коли надходило більше заяв. На сьогоднішній день в середньому 60% у нас наповненість по садочкам. Чи готові вони всі, чи перевірені, як вони працюють? Всі перевірені, Держпродслужбою, закуплені піргометри, все, всім забезпечено, рідким милом, антисептиками, масками, забезпечені в повному обсязі всім. Оці останні 4 – це виключно за рахунок харчування, що у нас затримка на 3 дні. За цю відпустку, яка була в садочках, вони встигли підготуватися до нового навчального року? Так, звісно, вони, скажімо так, не гуляли. Поки там не було дітлахів, пороблені і ремонти там, де була така можливість і необхідність. Тобто, цей час використовували доцільно, скажімо так. Тобто вже можна говорити про те, що садочки вже входять і в навчальний процес, вони вже В принципі, так. Тобто на сьогоднішній день ми маємо не тільки режим адаптивного карантину у нас, ну, якби все ж таки цей час, який кожен рік використовувався на оздоровлення дітлахів, і тому садочки не функціонували ніколи влітку в повному обсязі. Звичайно, використовували для проведення якихось поточних ремонтів і так далі. Підготовки до нового навчального року.